заселити Абхазію росіянами, Москва намагається змінити демографічний склад самопроголошеної республіки. Причому ці плани замасковані під спробу розвитку курортного сезону. Так звані народні збори підготували законопроєкт про апартаменти. За ним в Абхазії будувати готелі та котеджі зможуть іноземці. Ну а на практиці це означатиме велике заселення росіян. І така перспектива вже спровокувала антиросійські протести у лояльній до Кремля маріонетковій республіці. Заселити Абхазію росіянами в апартаментах у самопроголошеній республіці Заворушення. Там винесли на голосування скандальний законопроєкт із, здавалось би, невинною назвою про заходи із підвищення рівня соціально-економічного розвитку східних регіонів краю. Та він передбачає, що придбати апартаменти зможуть іноземці. В абхазьких реаліях це означає, що їх масово скуповуватимуть громадяни РФ. Проросійська місцева влада заспокоює. Закони економіки такі, що рано чи пізно земля, яка належить народу Абхазії, потрапить в користування до тих, хто вміє нею користуватися та отримувати з цього зиск. Так влаштоване життя, і нічого поганого у цьому немає. Та більшість абхазів із цим не згодні. Через закон про апартаменти, так його називають в самопроголошеній республіці, на вулиці вийшли тисячі невдоволених. Напередодні увечері люди зібралися під так званим Міністерством внутрішніх справ невизнаної Абхазії. Майже одразу до людей вийшли загони силовиків. На вулицях помітили військову техніку. Нині деякі депутати, навіть ті, які виступають за співпрацю з Росією, обурюються. Мовляв, за розмовами про розвиток регіону насправді приховане бажання колонізувати Абхазію. В закритому режимі провести комітет, ухвалити рішення. Потім сесія буде в закритому режимі. У відриві від народу Абхазії сьогодні намагаються ухвалювати закони, які націлені на руйнування абхазської держави. Закон про апартаменти у майбутньому може докорінно змінити не лише краєвиди Абхазії, але й її демографічний склад. Бо РФ планує заселити самопроголошену республіку власними громадянами. Ці нові апартаменти будуються без відома та згоди переважної кількості населення Абхазії. 650 тисяч людей було населення Абхазії до початку абхазького конфлікту. Понад 400 тисяч людей – це понад дві третини населення – залишили Абхазію під час війни. Так само, як вони прийшли, так само вони повинні звідти піти. Нехай забирають свої будинки з собою. Абхазія та Південна Осетія і так фактично окуповані Росією після грузинської війни 2008 року. Тоді обидва краї за підтримки Кремля оголосили про свою умовну незалежність. Леся Головіна, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».